Доброго дня. Я доцент кафедри прикладної математики Дзубановська Наталія Володимирівна. І сьогодні ми з вами розглянемо завдання із теми логарифмічні вирази рівняння і нерівності. Орієнтуючись на останні роки ЗНО, ми поділили ці завдання на три основні рівні складності. Ну і почнемо. Перший рівень складності – це завдання, які попадаються в основному в тестах. Завдання розв'язуються за допомогою означення логарифмів і основних властивостей. Ми розглянемо деякі з них. Це в нас будуть обчислення виразів, розв'язування рівнянь і нерівностей. Перше з них буде в нас логарифм за основою 5, 49, додати. Завдання в нас обчислити цей вираз. І ми будемо його обчислювати, використовуючи основні властивості логарифмів. Тобто однією із властивостей, коли в нас є двійка перед логарифмом, ми її можемо перенести в показник степені. Тобто будемо мати. Дорівнює. Далі маємо суму логарифмів, і за властивістю це в нас буде логарифм від добутку. Піднесемо спочатку до квадрату і далі перемножимо. Бачимо, що в дужках в нас 45 і 45 приділені скорочуються. Залишається логарифм за основою 5 числа 25. І за означенням логарифма це в нас 2. Тобто 5 в степені 2 дорівнює 25. Ще одне завдання подібного типу. Коли в нас буде логарифм за основою а від а, б, і нам потрібно це обчислити при умові, що логарифм за основою а від числа б дорівнює 7. Тобто, використовуючи, знову ж таки, властивості логарифмів, нам потрібно цей вираз звести до такого виразу, щоб ми могли застосувати рівність логарифм за основою а від числа б дорівнює 7. Що будемо мати? Розпишемо спочатку. Корінь з АВ як добуток кореня А на корінь В дорівнює. Далі, знову ж таки, використовуючи властивість логарифмів, маємо, оскільки в нас тут добуток, будемо мати суму від кореня з Б. Корінь з Б подамо у вигляді показника степені. Корінь з А і корінь з Б. Тобто будемо мати А в степені 1 друга плюс Б в степені 1 друга. І знову ж таки, використовуючи властивість логарифмів, цю 1 другу ми переносимо перед знаком логарифма. Маємо 1 друга логарифм за основою А від числа А плюс 1 друга логарифм за основою А від числа Б. Це в нас буде одиниця і додати. Тепер ми вже можемо використати логарифм за основою а від числа b, який в нас заданий в умові задачі, помножити на 7 дорівнює. 1 друга додати 7 других. Маємо 8 других або 4. Ще одне завдання такого ж типу. Коли в нас задано логарифм за основою 3 від 45 плюс логарифм за основою 3 від 900 і плюс, мінус, перепрошую, логарифм за основою 3 від 500 дорівнює.
Знову ж таки, користуючись властивістю логарифмів, суму ми розписуємо як добуток, будемо мати логарифм за основою 3 від 45 помножити на 900 і мінус логарифм за основою 3 від 500. Дорівнює. Різницю з часу однієї властивості логарифмів ми розписуємо як частку. Тобто логарифм за основою 3. В чисельнику в нас буде 45 помножити на 900. Я не перемножаю, бо так легше буде скорочувати. І поділити на 500. Дорівнює. Нулі ми можемо скоротити. І бачимо, що 45 приділені на 5 нам дає 9. Тобто маємо логарифм за основою 3 від числа 81. Ну, а 81 – це в нас 3 в четвертому степені, тобто цей вираз буде дорівнювати 4. Показник степені 4, до якого ми підносимо 3 і отримуємо 81. І ще одне такого типу завдання. Коли в нас в умові задачі задано, наприклад, співвідношення х до y дорівнює 1 четверта, і нам потрібно обчислити логарифм за основою 2 від x мінус логарифм за основою 2 від y. Ми виражаємо x через y, тобто бачимо, ну або y через x, бачимо з пропорції, що y нас буде дорівнювати 4x, і ми замість y підставляємо 4x. Тобто наш вираз буде дорівнювати 4х дорівнює. Маємо добуток 4 на х. Ми розписуємо як суму логарифмів від 4 додати від х. І розкриваємо дужки. Знаки в нас змінюються на протилежні, бо перед дужками стоїть мінус. Бачимо, що в нас є два однакові доданки з протилежними знаками, які в сумі будуть дорівнювати нулю. І залишається мінус логарифм за основою 2 від 4. Цей мінус ми можемо взяти сюди як показник степені. Тобто будемо мати логарифм за основою 2 від 4 в степені мінус 1, а це буде дорівнювати від 1 четвертої, або 2 ми підносимо до степені мінус 2 і отримаємо 1 четверту. Тобто розв'язком буде мінус 2. Наступний тип завдань – це будуть в нас рівняння. Теж розглянемо першого рівня – це рівняння, які розв'язуються на основі властивостей, означень логарифма і зводяться до розв'язання лінійних рівнянь. Наприклад, маємо рівняння логарифм за основою 3 від х дорівнює мінус 2. Характерним для логарифмічних рівнянь є те, що всі вони практично мають ОДЗ. Тобто, оскільки в нас х стоїть під знаком логарифму, то ми можемо відразу написати ОДЗ для змінної х, і х у нас буде більше нуля. Тоді мінус 2 нам потрібно розписати за основою 3 через логарифм. Тобто, 3 піднести до степені мінус 2 будемо мати логарифм за основою 3 від 1 дев'ятої. І тепер, коли в нас записано для х ОДЗ, і обидві частини в нас логарифми за основою 3, ми можемо прирівняти під логарифмічні вирази. Тобто х буде дорівнювати 1 дев'ята. І відразу перевіряємо, чи належить воно нашому ОДЗ. Дійсно, х більше нуля, 1 дев'ята більше нуля. Тобто х дорівнює 1 дев'ята, буде розв'язком нашого рівняння. Ще одне рівняння такого типу. Коли в нас є основа менша одиниці. Тобто логарифм за основою 1 друга від
3 відняти x дорівнює мінус 2. Знову ж таки, для 3 мінус х, так як воно в нас стоїть під знаком логарифму, ми записуємо ОДЗ для х. Маємо 3 мінус х більше 0. І з цієї нерівності бачимо, що в нас х буде менше 3. Далі розписуємо мінус 2 за основою, як логарифм за основою 1 друга. Це буде 1 друга в степені мінус 2, 4. І прирівнюємо, можна вже без 3 мінус х дорівнює 4. Тоді х буде дорівнювати 3 відняти 4. І х дорівнює 1, мінус 1. Мінус 1. Перевіряємо, чи дійсно в нас мінус 1 належить нашому ОДЗ. Так, мінус 1 буде менше 3, тобто мінус 1 є коренем рівняння. І нерівності теж будуть зводитися до лінійних нерівностей і розв'язуватися на основі означення логарифма і основних властивостей. Наприклад, менше. При розв'язуванні логарифмічних нерівностей нам потрібно пам'ятати, що крім ОДЗ, ми дивимося на основу. Якщо основа більше нуля, менше одиниці, це означає, що функція наша буде складна і знак нерівності буде змінюватися на протилежний. Коли основа більше одиниці, то знак нерівності залишається той, який є при умові, що в нас ОДЗ для х під логарифмічний вираз буде завжди більше нуля. Тобто в даному випадку наша нерівність буде прирівнюватися до системи нерівностей. Перше, це в нас х більше нуля, наше ОДЗ. І оскільки 0,1 буде менше одиниці, функція складна, тому ми знак нерівності змінюємо на протилежне. 10 буде більше за х. І маємо таку систему нерівностей. Бачимо, що якщо ми нанесемо на числові прямі більше нуля, це в нас підуть штрихи вправо, а менше 10 вліво. І спільним розв'язком для цих двох нерівностей будемо мати х належить від 0 до 10. Ми не включаємо ні 0, ні 10, тому що в нас нерівність строга. Ще одну нерівність розглянемо такого типу, коли в нас основа буде більше одиниць. Тобто маємо логарифм за основою 3 від х менше мінус 1. Знову ж таки, ОДЗ для х, це в нас х повинен бути більше 0, бо він стоїть під знак логарифма. І оскільки в нас основа 3 більше 1, то знак нерівності зберігається. Отже, маємо систему нерівностей. Х більше 0 як ОДЗ і... ще спочатку нам треба розписати мінус одиницю через логарифм за основою 3. Логарифм за основою 3 і логарифм за основою 3. 3 в степені мінус 1 – це буде 1 третя. Тобто це в нас буде ОДЗ. І оскільки функція зростаюча, маємо, що х буде менше, ніж 1 третя. Знову ж таки, дві прямі. Маємо 0 більше 0 вправо і 1 третя менше 1 третьої вліво. Спільними розв'язками у нас буде х належить від 0 до 1 третьої. Це в нас найпростіші завдання, які можуть бути на ЗНО. І наступний рівень трошечки складніших завдань, де в нас використовуються не тільки основні властивості логарифмів, а й інші властивості, які можна вивести на основі основних. Ну і знову ж таки, перше, це в нас буде обчислення виразів. Перше. Нехай ми маємо якийсь вираз. Обчислити 1,25 помножити на 9
степені логарифм за основою 3 від кореня 14 плюс 0,5 дорівнює. Поки що 1,25 ми залишаємо. Далі ми знаємо основну тотожність логарифмів. Це коли в нас логарифм за основою а від а в степені логарифм за основою а від b дорівнює b. І цю основну тотожність ми зараз будемо використовувати. У нас логарифм за основою 3, нам треба 9 розписати як 3. 9 – це в нас буде 3 в квадраті. І ще підноситься до степені логарифм за основою 3 від кореня 14 плюс 0,5. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Так як в нас тут є сума, то нам потрібно 2 помножити і на логарифм, і на 0,5. Тобто будемо мати 1,25 помножити на 3 в степені. Множимо 2 на логарифм за основою 3 від кореня 14 і плюс 1 дорівнює. Коли в нас показники додаються, це ми маємо цю саму основу в одному степені помножити на цю ж основу в іншому степені. Тобто 3 в степені 2 логарифм за основою 3 від 14 і помножити на 3 в першому. Ми би могли використати основну логарифмічну тотожність, але нам заважає двійка. То за властивостями логарифмів ми цю двійку беремо сюди в показник степені. Тобто буде у нас 1,25 помножити на 3 логарифм за основою 3 корінь 14 до квадрату і помножити на 3. Цю трійку ми можемо взяти до 1,25, тобто будемо мати 3,25. І тепер, використовуючи основну логарифмічну тотожність, ми маємо корінь 14 до квадрату, а це буде 14. Таким чином, 3 множимо на 14, це в нас буде 30, 42, 25. Наступне завдання того ж типу – обчислити значення виразу, яке є трошечки складнішим. Це коли в нас буде добуток кількох логарифмів. Зараз розглянемо. Тобто маємо логарифм за основою 3 від 4 помножити на логарифм за основою 4 від 5, логарифм за основою 5 від 7, 7,81. І нам потрібно обчислити значення цього виразу. Ми будемо використовувати формулу, яка випливає із властивостей логарифму, що логарифм за основою а від c помножити на логарифм за основою b від a буде дорівнювати логарифм за основою b від c. Маючи таку формулу, почнемо із кінця. Тобто ось цих два останні. Перші ми перепишемо без змін. Ось ці два останні ми можемо написати як логарифм за основою 5 від 81, використовуючи таку властивість. Дорівнює. Далі знову ж таки ми групуємо останні два. Теж маємо 5 під логарифмічний вираз і основа 5. У нас отримується логарифм за основою 3 від 4 помножити на логарифм за основою 4 від 81 дорівнює. І останніх 2 логарифм за основою 3 від 81. А 81 це в нас 3 в четвертому степені, тобто ми маємо 4. Ну і ще одне характерне для цього типу завдань.
Коли в нас буде одна друга степені логарифм за основою 6 від 2 помножити на 3 6 від 1 другої. Бачимо, що в нас різні показники степеня. Тут в нас логарифм за основою 6 від числа 2, а тут від числа 1 друга нам потрібно звести їх до однакового вигляду. Тобто ми можемо написати, що логарифм за основою 6 від числа 2 це буде мінус логарифм за основою 6 від 1 другої, або ми можемо написати, що логарифм 6 від 1 другої це буде мінус логарифм 6 від 2. Ну, але вже записали так, хай буде, дорівнює. Розпишемо перше, як мінус логарифм за основою 6 від 1 другої і помножити на 3 в степені від 1 другої. Дорівнює. Показники в нас майже однакові, в нас заважає мінус. Тому ми одну другу спочатку піднесемо до степені мінус 1, а вже далі будемо підносити до степеня логарифм за основою 6 від 1 другої. Трійку поки що переписуємо без змін. Дорівнює. Одна друга в мінус першому, це в нас буде 2. Степені логарифм від 1 другої і помножити на 3. Тепер бачимо, що в нас показники однакові, числа різні, то ми можемо записати, що це буде 2 помножити на 3 в степені логарифм за основою 6 від 1 другої. 2 на 3 це в нас 6. І за основною логарифмічною тотожністю маємо 1 другу. Наступний тип завдань це будуть рівняння логарифмічні, але вони вже будуть зводитися в нас до розв'язування рівнянь вищих порядків. Це можуть бути квадратні рівняння, можуть бути інших степенів. Так, нехай маємо рівняння. Плюс. Перше, що ми робимо, це записуємо ОДЗ для підлогарифмічних виразів, для змінної х. ОДЗ для х. Х мінус 2 у нас буде більше нуля. І х мінус 8 теж у нас буде більше нуля. Тобто х більше 2, х більше 8. В загальному будемо мати х належить від 8 до плюс нескінченності. Тепер, використовуючи логарифмічну властивість, сума логарифмів розпишемо як логарифм від добутку. Х мінус 2 на х мінус 8. І двійку запишемо як логарифм за основою 2 від 4. Коли в нас є логарифм за основою 2 і логарифм за основою 2, ми можемо прирівняти під логарифмічні вирази. Тобто х мінус 2 помножити на х мінус 8 буде дорівнювати 4. Розкриваємо дужки. Х квадрат мінус 2х мінус 8х плюс 16 дорівнює 4. Х квадрат мінус 10х плюс 16 переносимо мінус 4 дорівнює 0. 10х плюс 12 дорівнює 0. І тепер залишається нам розв'язати квадратне рівняння. Дискримінант такого рівняння в нас буде 100
відняти 12, що множиться на 4, дорівнює 100 відняти 48, це в нас буде 52. Тобто корінь з дискримінанту в нас буде корінь із 52. 52 – це в нас, наскільки воно може поділитися? На 4, напевно. Тобто можна розписати, як 4 помножити на 13. 2 в коріні з 13. І x 1, 2 буде дорівнювати мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанту поділити на 2а. Тобто маємо 5 плюс-мінус корінь із 13. Х1 нас буде дорівнювати. Х1 нас буде дорівнювати 5 додати корінь із 13, а х2 нас буде дорівнювати 5 відняти корінь із 13. Корінь із 13 – це буде в нас число між 3 і 4. Тобто, коли ми віднімемо від 5 корінь з 13, будемо мати приблизно між 1 і 2, і воно буде, не буде входити в наше ОДЗ, тобто воно буде менше 8, а нам потрібно, щоб було більше 8. А тут, коли ми додамо, то якраз буде більше 8 і буде належати нашій області визначення для х. Тобто х2, оскільки не належить області визначення, не буде коренем рівняння. Х2 не є коренем, а відповіддю буде 5 додати корінь із 13. Наступне рівняння. У другому рівні зустрічається рівняння такого типу, коли в нас логарифм в другому степені. Логарифм за основою 5 від х і дорівнює 2. Що робити в таких випадках? Ну, звичайно, ми записуємо ОДЗ для змінної х. Наше х буде більше нуля, бо воно стоїть під знаком логарифму. Далі нам потрібно зробити заміну, щоб таке рівняння звести до рівняння квадратного виду. Тобто ми логарифм за основою 5 від х можемо позначити t. Тоді, маючи таку заміну, наше рівняння буде дорівнювати t квадрат додати t дорівнює 2. Переносимо 2 вліво і отримуємо класичне квадратне рівняння, яке ми можемо розв'язати або за дискримінантом, або використовуючи теорему Вієта. За теоремою Вієта бачимо, що сума корінів повинна дорівнювати мінус 1, а добуток – мінус 2. Тобто ми відразу можемо написати, що в нас t1 дорівнює мінус 2, а t2 в нас буде дорівнювати 1. Тоді повертаємося до заміни. Якщо t дорівнює мінус 2, логарифм за основою 5 від х дорівнює мінус 2, 5 в степені мінус 2 буде 1,25 логарифм. Логарифм за основою 5 від 1,25. Бачимо, що х дорівнює 1,25. Перевіряємо, чи належить воно області визначення. Так, 1,25 більше 0, тому є коренем рівняння. І якщо t дорівнює 1, то логарифм за основою 5 від х дорівнює 1. 5 від 5 і х дорівнює 5. Теж належить області визначення. Отже, в результаті ми отримали два розв'язки. Х1 дорівнює 1,25 і х2 дорівнює 5.
Розглянемо ще нерівності, які теж є трошечки складнішими, ніж просто нерівності лінійного, які зводяться до нерівності лінійного виду. Наприклад, маємо логарифм за основою 4, х квадрат мінус 6х плюс 8 більше рівно 0,5. Бачимо, що під знаком логарифму в нас стоїть квадратний тричлен. 0,5 ми розпишемо як х квадрат мінус 6х плюс 8. 4 в степені 1 друга – це у нас буде 2. І тепер, враховуючи метод розв'язування логарифмічних нерівностей, маємо систему нерівностей. Перше, це в нас буде ОДЗ плюс 8. Воно в нас буде строго більше нуля. І оскільки в нас основа 4 більше одиниці, функція зростаюча, ми будемо мати х квадрат мінус 6х плюс 8. Знаки зберігаються, більше рівне 2. Маємо систему нерівностей. Для того, щоб розв'язати таку систему нерівностей, спочатку ми в другій перенесемо все в ліву частину, щоб в нас справа був 0. Мінус 2 більше рівня 0. Перший без змін у нас. Зводимо подібні доданки. 6, 8 відняти 2 буде у нас плюс 6 більше рівне 0. І тепер наше завдання. Нам потрібно розкласти і першу і другу нерівність на множники, для того, щоб ми могли розв'язати їх методом інтервалів. За формулою розкладання квадратного тричлену на множники ax квадрат плюс bx плюс c x мінус x1 на x мінус x2. Нам потрібно і першу, і другу нерівності ліві частини прирівняти до нуля і познаходити їх корені. Тобто для першого у нас буде x квадрат мінус 6x плюс 8 дорівнює нулю. Ми можемо розв'язати за теоремою Вієта. Х1 у нас дорівнює 4, х2 дорівнює 2. Добуток їх 8 і сума 6. Тобто х квадрат мінус 6х плюс 8 дорівнює х мінус 4 помножити на х мінус 2. І ми вже відразу можемо записати мінус 4 на х мінус 2 більше нуля в системі замість першої нерівності. Другу, напевно, за теоремою Вієта ми не розв'яжемо, тобто будемо шукати дискримінант. Дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює 36 відняти 24 дорівнює 12 або 4 помножити на 3. Тобто корінь із дискримінанту в нас буде 2 корені з 3. Х1, 2. За формулами в нас будуть 6 плюс-мінус 2 корені з 3 поділити на 2 або 3 плюс-мінус корінь з 3. Тобто другу нерівність, використовуючи формулу скороченого множення, ми можемо записати як х мінус 3 плюс корінь з 3 і х мінус 3 мінус корінь з 3 більше рівне 0. 3 плюс корінь з 3 – це в нас приблизно десь буде 4,7. 3 мінус корінь з 3 – це в нас буде десь приблизно 1,3. Зараз наше завдання – нанести ці значення на числову пряму. Із системи нерівностей останньої маємо два розв'язки – 2 і 4. І за методом інтервалів проміжки більше нуля – це будуть
перший і останній. І друге. Маємо 3 плюс 3 корінь з 3, це ми казали десь 4 і 7 приблизно. 3 плюс корінь з 3 і 1 і 7 десь тут буде в нас. Ці точки в нас будуть виколотими, тому що в нас нерівність строга, ці будуть включатися. Бо нерівність не строга, 3 мінус корінь з 3. І знову ж таки більше рівне нуля, це в нас будуть два крайніх проміжки. Бачимо, що спільними розв'язками для обидвох нерівностей будуть проміжки. Х належить від мінус нескінченності до 3 мінус корінь з 3. Об'єднані від 3 плюс корінь з 3 до плюс нескінченності. Ось ми отримали такий розв'язок. Ну і такого типу нерівності зустрічаються в другому рівні складності в завданнях, що пропонуються для ЗНО. Ну і розглянемо ще в третьому рівні. Попадаються трошки складніші завдання. Це можуть бути системи рівнянь чи системи нерівностей із логарифмами. Можуть бути логарифми з параметрами. Ну, розглянемо одну з них. Нехай маємо наше завдання знайти добуток х нульове на y нульове, які є розв'язками системи рівнянь. Маємо систему 2 степені 2y мінус х дорівнює 32 і логарифм за основою 1 друга y мінус х дорівнює мінус 2. Маємо ось таку систему нерівностей. Що нам потрібно спочатку зробити? ОДЗ для змінних х і y. Так як в нас y мінус х стоїть під знаком логарифма, то ми повинні записати, що y мінус х буде більше нуля. Тобто звідси випливає, що в нас х повинен бути менший, ніж y. Далі перше маємо показникове рівняння. Ми розписуємо 32 як 2 в степені 5. Тобто наша система буде рівносильна системі 2 в степені 5. Логарифм за основою 1 друга y мінус х зліва залишаємо без змін, а справа мінус 2. Ми запишемо як логарифм за основою 1 друга в степені мінус 2, це в нас буде 4. Ми маємо таку систему. Так. З першого рівняння у нас є однакові основи, показники степенів ми прирівнюємо. Маємо 2y мінус х дорівнює 5. І в другому теж ми маємо два логарифми з однаковими основами. Ми прирівнюємо під логарифмічні вирази. Y мінус x дорівнює 4. Є кілька методів розв'язування таких вже лінійних систем рівнянь. Ми можемо виразити одне через інше. Наприклад, з першого ми можемо записати, що x дорівнює 2y мінус 5. І підставити його вдруге. Y мінус 2y мінус 5 дорівнює 4. З другого рівняння системи маємо y мінус 2y, розкриваємо дужки, плюс 5. Переносимо все вліво. Маємо мінус y плюс 1 дорівнює 0. І бачимо, що в нас y буде дорівнювати 1. Y нульове. Розв'язок. І тепер підставляємо це y нульове в заміну нашу, тобто x нульове буде дорівнювати 2 помножити на 1 мінус 5 дорівнює мінус 3. І перевіряємо, чи виконується наше ОДЗ для змінних х і y.
x повинен бути менший, ніж y. Бачимо, що мінус 3 менше одиниці, тобто ми знайшли розв'язок. Але завданням нашим є знайти добуток x нульове на y нульове. Розв'язком системи буде мінус 3, 1, а x нульове помножити на y нульове буде дорівнювати мінус 3. Ми розглянули основні типи задач на логарифми, які можуть пропонуватися вам при підготовці до ЗНО. Дякую за увагу.